підгукнулися і завітали на брифінг, який я маю провести. Я щойно приїхав з Києва, був від відрядження і бачу, що тут події розгортаються дуже жваво. І тому я хочу ознайомити вас своєю позицією, бо багато є спекуляцій різного роду теми. Ви мене давно знаєте. Ви знаєте, моя принципова позиція полягає в тому, що на Буковині має бути забезпечена свобода слова. І керівники, представники засобів масової інформації чітко і ясно бачили, як протягом всієї каденції моєї як голови обласної державної адміністрації жодних перешкод для роботи журналістів ні в обласній державній адміністрації, ні в інших органах державної виконавчої влади не було. Так було, є і буде, що ми відкриті для журналістів, ми відкриті для засобів масової інформації. Пане Михайле, приходьте, подивіться. Якщо відкритий губернатор, ми просимо колеги, прийти сьогодні в 5-й на дебати. Оце якраз рівень культури і без культури наших опонентів. І про це якраз люди мають знати правду. І покажіть, будь ласка, це в який спосіб відбувається. Я закликав Геннадія Геннадійовича до елементарної етики. Ні, так ми вас запрошуємо, ви ж відкриті для спілкування. Що на сьогодні, прошу, на сьогодні ви будь ласка, ми бачили, вас що навіть тоді, коли ми абсолютно в образливий спосіб торкалися і мене, і ображали мою родину, мою сім'ю, я не втручався в засоби масової інформації. Нехай це буде на совісті тих, хто це робить. Я зараз заявляю вам, як голова обласної державної адміністрації, що я закликаю і редакторів видань, і власників, і керівників мас-медіа з тим, щоб ми на фініші избирательної виборчої кампанії забезпечили рівний доступ до засобів масової інформації. Та ні, ми хочемо знати, пане Михайле, який буде долар після виборів? Чи будуть три райони, які ви плануєте зробити? Край, чи буде, що всі мають рівні можливості і крах економіки? Чому закрити державне казначейство? На одному з телевізійних каналів, чому бюджетники сьогодні не отримають зарплату? Ну, абсолютно між власниками каналу. Зовсім інші питання. Я хотів би, щоб вони не впливали. Тому прийдіть сьогодні не висвітлення засобів масової інформації тих подій, які відбуваються в області. Я дуже прошу всіх проявити зваженість, терпіння. І все буде так, як воно має бути. Я впевнений в цьому. Я впевнений в тому, що після виборів ми ще раз підтвердимо, що Буковина – той край, де варто жити. Дякую вам.